гарне відкрите тіло, актуальне влітку. Ми можемо вдягнути спідницю, шорти і не дарма до літа усі намагаються скинути зайві кілограми. Сьогодні в нашій студії Ксенія Павелко, фітнес-тренерка. І Ксенія знає, що треба робити, аби завжди виглядати гарно. А влітку, щоб все ж, якщо у вас щось є зайве, то скинути, так? Дякую, що прийшли, Ксенія. Так, дякую за запрошення, доброго дня. Це щось є таке тимчасове, щось є вічне, так? Як схуднути спочатку до Нового року, потім до літа. Чомусь ніхто це питання не ставить трошечки раніше, можливо, там навесні або там, трошечки раніше. Так, це класна історія. Зараз купальники, басейни, потрібно виглядати краще. І якщо є якісь проблеми, то вони зараз стають актуальними. Що робити? Ну, тут нічого нового. Але ж війна і, можливо, не на час, як кажуть. Все ж, незважаючи ні на що, от ми вже скільки років з тією ж темою, і все ж ми намагаємося тримати своє тіло у формі. Щоб там не було, так? І потрібно це робити, бо інакше, якщо ми себе запустимо, то ми ще й в депресію впадемо, так? 100%. Я тільки хотіла сказати, що одне неможливо без іншого. Тобто це таке замкнуте коло, коли ти не подобаєшся, як ти виглядаєш, не подобаєшся собі, звісно, в тебе і настрій псується, і погано стає, і точно так же навпаки, якщо в тебе є тривога, тривожні стани, можливо, якісь депресивні, ти починаєш заїдати це. Це дуже така, часто буває така проблема. Тому це таке коло, яке потрібно переривати обов'язково фітнесом, спортом і будь-якою активністю. Себе треба шкодувати чи ні? Дуже гарне питання. Я думаю, що зараз так багато фітнес-напрямків, так багато, взагалі безліч, ти можеш знайти для себе що завгодно. Потрібно спробувати, лише спробувати. Записатися кудись, купити абонемент, або піти до якогось тренера, який тобі подобається, і просто почати цей шлях. Ти спробуєш такі інтенсивні фізичні навантаження, зрозумієш, мені не окей. Все залежить від вашого стану. Скільки працюю з клієнтами, стільки розумію, що не важливо, який напрямок, інтенсивний, неінтенсивний, все залежить від людини. Комусь це окей, комусь так, давай ще більше, мені мало, давай ще там друге, третє тренування, а комусь ні, давай там розтяжкою займатися, стретчингом, давай будемо лише там вправи на спину робити, пілатес. Тобто все залежить від вас, від вашого темпераменту, і потрібно знайти своє. Але все ж, якщо ми хочемо результат, то просто займатися звичайною зарядкою нам нічого не дасть. Ми можемо піднімати руки і ноги скільки завгодно, але ж рельєфу ми не побачимо. Так, може бути гарний настрій від цього, це круто, весело, але фігура це, звісно, такою ж і залишиться. Це правда. Все працює в балансі, худнемо ми від їжі. Дуже часто дівчата спілкуються між собою там і кажуть, ой, я там погладшала трошки, але ж мені зараз не можна займатися, наприклад. А заняття тут ні до чого. Заняття – це от якраз, як ви сказали, про рельєф, про витривалість, про те, що в мене багато сил, я можу там жити, активно себе почувати постійно. Це про це. А саме схуднення – це про їжу. І якщо в комплексі, в балансі працювати з цим, то буде круто. Все ж зараз змінюються стандарти зовнішності, і коли ми бачили дуже тоненьких дівчат і рельєфних чоловіків, то зараз ми бачимо трошки більших дівчат і бачимо, що чоловіки також змінюються. Вони зараз можуть бути такими, можуть бути іншими, тобто чи він буде худенький, чи який, борода хіба що, так, залишається модною. Актуально завжди. Так, а от все інше. Як зараз ставляться до 90-60-90? Чи є взагалі зараз такий стандарт? Чи все? Чи він вже відійшов? Ви знаєте, зараз, мені здається, акцент уваги все ж таки більш на здоров'я. І якщо ми кажемо про здоров'я, це в першу чергу про твоє гарне самопочуття. Все залежить від людини, в якій вазі вона відчуває себе комфортно і добре. Тому зараз у світі взагалі ми бачимо, так, якісь модні покази, там, де моделі плюс сайз, великі розміри, і це пропагується. Але я думаю, що, як і завжди, в усьому повинен бути баланс. Якщо це не шкодить твоєму здоров'ю, тобі у цьому
тілі комфортно, то супер, займайся спортом лише для задоволення, для гарного настрою, для дофаміну, ендорфінів і всього такого. А якщо щось не подобається, то, звісно, потрібно змінювати. І тут на моду я б не опиралася. Тобто у світі хай відбуваються модні тенденції, які хочуть, а ми маємо тільки думати, як ми себе почуваємо у цьому. Угу. А наскільки ми здорові, все ж залежить іще і від тієї інтенсивності навантажень. Бо ми можемо, наприклад, перенавантажити щось. Ми можемо забити м'язи собі. І часто у спортсменів навпаки відбувається проблема саме через те, що вони багато займаються. Є люди, які взагалі вже не знають, що таке м'язи, так? А є люди, у яких навпаки. Як розібратися і який собі стандарт підготувати? Що вам підходить? Ну, потрібно починати з невеликого навантаження і поступово його збільшувати. Це, в принципі, завжди так працювало і працює. Ніколи не потрібно на ось цій хвилі мотивації. Так, я вже вирішила, я хочу, пішла, записалася на 5 тренувань і потім вже тиждень... І впала. Да, і впала, її винесли з залу, і вже тиждень лежить. І, звісно, в тебе асоціація зразу, що тренування – це щось дуже погане, дуже мені погано там було, я туди ніколи жодного разу. А якщо ти будеш поступово це робити, якщо ми будемо це дуже-дуже в помірному темпі починати, то буде все добре. Ну, є такі, які втрачають свідомості на тренуваннях? Ну, слава Богу, ти свідомості прям не втрачали, але зараз я помітила таку тенденцію, що, можливо, люди трохи менше стали приділяти увагу або трошки забули про себе і зараз повертаються у спорт, у фітнес. І, звісно, коли була довга перерва, може бути погано на тренуваннях. Допалися, називається. Так, і може бути погано, тому досвідчений професійний тренер знає, як допомогти. Наприклад, для цього у фітнес-клубах дуже часто можна побачити цукор, тому що нам потрібно його підняти. І, наприклад, коли моїм клієнткам стає погано, я розвожу у склянці воду з цукром, ми його випиваємо і стає трохи легше. Тобто, нібито дуже дивно, так, фітнес-студія або там тренування і цукор, але це дійсно працює. Особливо, якщо, наприклад, клієнтка не їла сьогодні або їла там за 3 години, за 4 до тренування. До речі, це дуже важливе питання, бо нам треба знати, коли треба їсти, скільки їсти до тренування, щоб нормально, щоб не довелося потім рятувати вас. Так, так, і шукати цукор. Так, ну цукор це взагалі ж для чого? Щоб ви хоча б енергію якусь отримали? Звісно, звісно. Підняти рівень цукру в організмі для того, аби почувати себе краще. Бо під час тренування він, звісно, падає і може бути запаморочення, закладають вуха, ось всі ці симптоми, бліде обличчя. І саме якщо є такі симптоми, потрібно обов'язково цей цукор або солодкий напій якийсь. Може себе не треба так доводити? Ні, це насправді не тільки від інтенсивного навантаження. Якщо організм не підготовлений, це може бути навіть від дуже легких вправ, навіть від розминки починаючи. І тому, звісно, дуже важливо їсти перед тренуваннями. Тут залежить, що саме їсти від того тренування вранці чи ввечері, тому що це може відрізнятися. Але все одно потрібно не менш, ніж за 2 години і обов'язково, щоб був присутній у цьому прийомі їжі якийсь вуглевод. Це може бути каша, може бути навіть паста, макарони, що завгодно, що дає нам енергію саме. І потім цю енергію ми витрачаємо на тренуваннях і почуваємо себе класно, а не погано. Ксюша, ви зараз про цукор, про кашу, про макарони говорите. Зараз дієтологи скажуть, ну що ж це фітнес-тренерка тут радить? Ну, дивіться, я за довгострокову історію. Коли це довго, ми маємо отримувати задоволення, а не лише себе обмежувати. Якщо ми говоримо про спосіб життя, ми не можемо заборонити собі на все життя ніколи. Ні-ні-ні, цукор, все, будемо бігти, де є цукор. Ні, така історія нам не підходить. Ми дозволяємо собі все. І так працює наша психіка, так? Тобто, коли мені все можна, я можу це скуштувати, то я й не хочу, я обираю правильне. А якщо мені те заборонено, те не можна, то ти ходиш по цьому
якому супермаркеті, думаєш, господі, там як пахне цей хліб, як мені хочеться ту булочку. Ну, з'їж, якщо тобі хочеться. Я, як завжди, про це. Тобто, все в балансі. Тренування для задоволення і їжа в певних межах, якщо немає проблеми зі здоров'ям і якщо немає там якоїсь надвисокої цілі, мети, там ми готуємось до якогось марафону, так, або там, ну, якась дуже важлива мета, то ми собі все дозволяємо, але в нормі. Справа в ранкових або вечірніх тренуваннях, і теж потрібно розуміти, в який час краще для організму. Чи це буде дуже рано, бо багато є спортсменів або просто звичайних людей, які виходять о 6 годині ранку для того, щоб встигнути зробити всі свої справи, поїхати на роботу там чи на навчання. І о 6 годині ранку вони вже отримали все, що їм потрібно, і дуже добре себе почувають. Є люди, які навпаки ввечері біжать, роблять зарядку, вправи якісь там, фітнесом займаються. От як краще? Також дуже індивідуально, все залежить від людини і від її бажань, і від графіку. Тому що, ну, звісно, якщо у вас робота, якщо я зараз скажу так, найкращий час 16:00, всі займаємось, ну це не всім можливо. Тому... А якщо ми відкинемо те, що люди можуть чи не можуть, у відпустку, наприклад, от який час би ви рекомендували? Я б рекомендувала все ж таки займатися вранці. Чому? Ми прокидаємось, у нас є сила, енергія, ми відпочили за ніч, так? І в нас є дуже багато енергії вкласти це в тренування. Але, знову ж таки, дуже багато людей, наприклад, люблять спати зранку, ну, буває таке. І, наприклад, навпаки, відчувають цю силу ввечері. Тому все дуже індивідуально, але якщо побирати, я б обирала вранці. В мене, наприклад, вранці, ну, багато сил, і в тебе по-іншому буде йти день. Тому що ти вже зарядився цією енергією, ти вже жвавий, ти вже такий, хочеш щось робити, бігти, щось робити, якісь справи свої, і в тебе дуже класний настрій після тренування. А ввечері вже я б рекомендувала більш спокійні напрямки. Якщо ж ми все ж таки займаємось ввечері, то хай це буде пілатес, хай це буде стретчинг, хай це буде якийсь дуже спокійний напрямок для того, аби нашу нервову систему вже заспокоювати і готувати до процесу сна. А ще краще, якби ми зранку змогли позайматися, і а ввечері зробили ще такі розтягнення, пілати, так, щось таке супер. Спокійне, так? Але ж для того потрібен час. Люди, які можуть зараз вам сказати, ну, можливо, ви фітнес-тренерка, звичайно, ви собі обрали таке життя, так? А що робити нам, якщо у нас такий страшенний ритм, темп, і зараз, ну, так, багато хто навіть і не мріє про те, щоб можна було в задоволенні зробити якісь вправи. Як знаходити? Оті 15-20 хвилин, скільки потрібно їх знаходити і як? Ну, по-перше, ми маємо мати тільки бажання. Тому що нам так здається іноді, що ой, в мене стільки справ, я нічого не встигаю. Ми встигаємо соціальні мережі, ми встигаємо що завгодно інше, некорисне, наприклад, іноді. А ось там корисне ми не встигаємо. Потрібно трошки іноді себе змушувати, але також в комфорті залишатися, в своїй зоні комфорту. Але, розумієте, це потрібно. І я буду краще почуватися після цього. В мене будуть ось ці там ендорфіни, я буду щасливий. А якщо ми говоримо про регулярність, то, звісно, навіть 15 хвилин, навіть 20 – це вже супер. Якщо це кожного дня, неважливо, це там обідня ваша перерва, це зранку, там після пробудження, це перед сном. Якісь дуже легкі вправи, якесь відео, будь-яке знайти там в інтернеті, якісь, ну, починати з чогось маленького і поступово йти до інтенсивних занять, якщо ти хочеш цього. Так, інтенсивні заняття, вони все ж дають той тонус і ту фігуру, без якої вже людина не зможе. Тобто ви себе вже такою побачили чи таким, і все. І ви вже не захочете повертатися до себе, який був колись. Так, звичайно. Так, це правда. І от як тримати ось саме той ваш проміжок часу, коли ви вже дійшли до того інтенсиву? Чи не заб'єте ви собі м'язи, не знаю, там, от можна так перезайматися, є таке? Можна перезайматися і можна, як знаєте, буває у кожної людини там на роботі або в якійсь справі вигорання, точно так же таке ж вигорання може бути в спорті, коли ти постійно займаєшся, коли в тебе є якась мета, ти замотивований, ти такий, так, 7 разів на тиждень чи 2 рази взагалі там в день постійно займаюсь,
і може бути це вигорання. Може бути вигорання, звісно, і у тренера, бо ми всі люди, і у клієнта, який займається. Тут все, як і зазвичай, потрібно брати відпочинок, потрібно переходити на більш якісь легкі напрямки, не такі інтенсивні. І я, ну, зі свого досвіду можу сказати, що я можу за тренуваннями сумувати. А коли я в цьому процесі, тобі може бути важко. Ти можеш там скиглити навіть на тренуваннях і казати, Боже, знову, ну що ж таке, як важко, як там болить тіло. Але цей стан, який після тренувань, він все вирішує, тому що ти потім йдеш і почуваєш себе неймовірно і думаєш, окей, я розумію, задля чого це, я розумію, круто. Знаєте, нещодавно була така ситуація, зараз же відключення світла постійно, і ми там в цьому живемо, а я живу на 9-му поверсі, і я підіймаюсь така, і вже там 7-й, 8-й, і я розумію, що я не відчуваю втоми. Ну, тобто, мені не важко йти, хоча я там з важкою сумкою, там ще щось, і я думаю, ух ти, вау, ну, тобто, ось воно. Ось заради чого я тренувалася. Так, ось в такі моменти ти розумієш, так, ось воно, ну, тобто. І в тебе рівненьке дихання, ти так, собі спокійно так. йдеш. Ти зайшов, і все тобі легко, і ти розумієш, наскільки якість твого життя, вона взагалі покращується від того, що ти займаєшся. І це того варте. Можливо, ми не бачимо цього кожного дня, але ось в таких ситуаціях ми можемо зрозуміти, ну так, ти ж сильний, ти витривалий, ти можеш це зробити. І це дуже круто. Ксенія, я вам дуже дякую, що ви знайшли оту мотивацію. Нам вона потрібна зараз. Так, так, ми актуально. Можемо, так, бути сильними, і нам потрібно тренувати своє тіло для того, щоб бути витривалими і пережити усі випробування, які випадають зараз на нашу долю, на долю українців. Ксенія Павелко, фітнес-тренерка, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам, це була програма «Фреш». Ми ходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.